Лайв-студія на цьому каналі триває. Мене звати Євген Салтан, я вас вітаю. Цю інформаційну годину починаємо з такої теми. У Раді збираються вжити додаткових заходів для запобігання кнопкодавством. Зокрема, до 15 січня мають бути розроблені зміни до законодавства щодо жорсткої відповідальності за неперсональне голосування. Підтримано пропозицію встановити додаткові камери в залі засідань, які б фіксували неперсональне голосування. Також всі фракції звернулися до мене з пропозицією встановити додаткові камери в залі, які б фіксували неперсональне голосування, якщо, яке, не дай Боже, буде відбуватися в залі. Третє. Ні, там, де їх нема, наприклад, в ложах. Ні, в ложах, наприклад. Я ж кажу, про що просять. А я це забезпечу. Також планується змінити розташування фракцій, депутатських груп, а всі інші резервні місця для голосування буде відключено від системи Рада. Далі ми на цю тему спілкуємось з політичним аналітиком, з нами відеозв'язком Олександр Москалюк. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Олександре, дивіться, у нас є закон, який передбачає відповідальність за кнопкодавство, але, як бачимо, він дещо не працює і народні депутати просто нехтують. Виходить так? Саме так. Ви знаєте, в мене була магістерська робота на тему реалізації Конституції України, проблеми теорії. Мені доводилося... Зокрема, зустрічаю такий матеріал, що реалізація правової норми від якості самої правової норми залежить на 50%. Це решта 50%. Це питання психології, питання політики, питання поваги до права. Да? Тому, відповідаючи цього, не можна перекладати всі проблеми, пов'язані з голосуванням, на те, що от треба якісь встановити додаткові обмеження. Єдине, що я хочу вам тут сказати, що в цілому, да, він дійсно реально зроблений. Кількість кнопкодавства стала менше. Але це еволюційний процес, це, знаєте, саме як Колумбія бореться з наркотиками. І, ну, фактично на сьогоднішній день можна говорити про те, що поступово Колумбія перемагає, да, там за 30 чи 40 років перемагає цю проблему. Так само, думаю, я, що нам ще треба, мабуть, років до 10 для того, щоб проблема кнопкодавства як така була знищена. А ось ці заходи, які сьогодні запропонував Дмитро Разумков, якось зможуть зменшити кількість проявів кнопкодавства? Зрозумійте, просто ці всі заходи підсумку в більшій мірі апелюючи до питання моральності депутатів. І тут відразу в мене до вас питання. Чи вважаєте наших депутатів такими моральними, які так сильно дбають про свою, ну, скажімо так, суспільну увагу, да, чи так от вони дбають про свій імідж дуже сильно? Показово багато хто з них дбає, да? Але велика частина не дбає. Більше того, тут же досить часто вони починають перекриватися такими мотивами, що це був суспільно необхідний закон, да, я порушив те, що передбачено регламентом, те, що передбачено Конституцією, але то таке, така справа, я просто це робив в інтересах українського суспільства, в інтересах українського народу. І от цей мотив, він просто повинен зникнути з суспільного дискурсу, як підстава, як можливість мотивувати, що порушувати закон це є нормально, зважаючи на певні ті чи інші мотиви. От якщо ми це зможемо зробити, це буде крок вперед. Але я ще раз підкреслю, що проблема вона лишається, вона не перший рік лишається, але поступово, ну, прикладів цього кнопкодавства все ж таки стає менше. Я думаю, що це не тільки там заслуга, не тільки заслуга депутатів, не тільки заслуга там безпосередньо Дмитра Разумкова. Це просто, знаєте, є таке поняття, як вимога часу. І от суспільство просто дозріває, а разом з суспільством дозріває відповідний депутатський корпус. Олександре, дуже вам дякую за те, що ви долучилися до роботи лайв-студії. Це був Олександр Москалюк, політичний аналітик. Почули його точку зору. І зараз з нами телефоном Микола Спірідонов, політичний консультант. Пане Микола, я вас вітаю. Доброго вечора, студія.
Хотілося б від вас почути, як ми можемо повністю викоронити кнопкодавство зі стін Верховної Ради. Ось сьогодні Дмитро Разумков запропонував ось ці кроки, але наскільки вони будуть ефективними? Ви знаєте, для цього потрібна політична воля і більше нічого. Якби була на це політична воля, вже давно б викоренили. Але будь-яка влада з важкістю набирає голоси і потребує кнопкодавства. Ніяких додаткових камер для того, щоб фіксувати не треба, бо вистачає там і камер журналістів навіть на те, що натискання на кнопки, навіть будь-яку переписку з будь-якого телефону там фіксують. Але якби от за кнопкодавство одразу позбавляли б мандати і відкривали б, наприклад, кримінальну справу, ніякого б кнопкодавства не було. А так ми любимо поговорити там і як максимум якісь штрафи назначити, а реальної боротьби з цим немає і політичної волі на це, ну, принаймні, раніше не було. Можливо, в Разумкова вона з'явилась, але до сьогоднішнього дня не було помітно політичної волі вирішити це питання насправді. А якщо збільшити суму штрафів, це може якось вплинути на депутатів? Чи все ж таки копійку їх не візьмеш? В Верховній Раді досить заможні люди, це мало, це штрафи, тобто позбавлення мандату, це буде реально те, чого будуть боятися. А штрафувати їх на кілька тисяч гривень, ну вибачте, це для них буде легка пригода. Пане Миколо, ще таке питання. Зараз шириться інформація, і навіть деякі депутати заявляють, що вчора під час голосування за призначення міністром освіти Сергія Шкарлета було помічено неперсональне голосування. Якщо дійсно такий випадок мав місце, тоді можна визнавати неофіційними результати за призначення Шкарлета міністром? Звичайно, можна тоді визнавати ці результати недійсними. Якщо стає відомо, що вони сфальсовані, то визнавати їх не можна, тоді треба продовжувати повторне голосування. Хоча оскільки Шкарлет вже приступив до виконання обов'язків чинного міністра, то відповідно юридично це буде не так просто зробити, там можуть бути певні юридичні складності, але так, якщо голосів було всього 226, тобто цього на один голос більше половини і було кнопкодавство, то, звичайно, таке голосування скасовується. Тому, якщо дійсно буде доведено, що було кнопкодавство, його можуть просто у цьому випадку зам'яти, так? Юридично мають тоді знімати Шкарлета, а на практиці, напевно, це буде особливо сильний все-таки ляпас по Офісу Президента, по Президенту і, скоріш за все, будуть шукати якусь таку лазейку для того, щоб Шкарлета залишити, раз за нього вже проголосували, ніби то. Дякую вам. Я почув вашу думку. Спасибі, що долучилися до роботи лайв-студії. Це був Микола Спірідонов, політичний консультант. Я з вами не прощаюсь. Ми побачимось о 6:30 у політичному ток-шоу «Чорне дзеркало». А далі ефір продовжується моя колега Ольга Голодова, яка спілкуватиметься з заступницею міністра охорони здоров'я. Олю, тобі слово.